І до головної теми цього дня вибори президента України. 43,96% виборців проголосували в Одеській області станом на 15-ту годину. Найактивнішим виявився територіальний виборчий округ номер 136, що в частині Малиновського району. Тут віддали свої голоси 48,41% виборців. Трохи менший відсоток на 133-й дільниці в Київському районі. Тут проголосували 47,53% мешканців. Найменшу активність виборців зафіксували на ТВО номер 142. Свої голоси віддали лише 40,41% виборців. Нагадаю, загальна кількість територіальних виборчих округів в Одеському регіоні 11, кількість дільниць 1444.